Сьогодні в нашій державі ми вшановуємо пам'ять співробітників органів внутрішніх справ, які загинули при виконанні службових обов'язків. Не обійшла ця трагедія і наш регіон. Саме в ці дні, рівно 3 роки тому, загинули трагічно Рудик Саша і Чернятинський Андрій. Загинули хороші сини своїх батьків і батьківщини, загинули хороші колеги, хороші батьки, хороші чоловіки. Саме в їх пам'ять ми сьогодні і проводимо цей турнір. І хочеться вірити, що він стане, по-перше, регулярним, по-друге, з кожним роком все більше команд будуть приймати участь. І зі своєї сторони я обіцяю, що пам'ять про них в наших серцях залишиться назавжди.